До України. Збільшення розміру аліментів, ухвалення рішення впродовж 3 днів. Ці та інші зміни внесли депутати в сімейний кодекс. Головне завдання, кажуть розробники закону, – захистити дитину. Докладніше про самі зміни, як їх оцінюють батьки та фахівці, з'ясовувала Ольга Кравченко. Киянка Марина виховує 5-річного сина. З чоловіком жінка розлучилася. Каже, за 2 роки батько дитини жодного разу не допоміг грішми. Тому жінка збирається добиватися аліментів у суді. Ізначально при розводі ми хотіли все дружелюбно зробити, не подавати нічого, що він буде допомагати ежемесячно, але... Уже спустя 2 роки нічого не відбувається, тому, скоріше всього, потрібно подавати. Відповідно до змін в сімейному кодексі, які 17 травня внесла Верховна Рада, стягувати аліменти стане легше. Спори щодо аліментів розглядатимуть у спрощеному провадженні, а це дозволить зекономити час і кошти на адвокатів. З моменту відкриття наказного провадження до винесення судового наказу проходить 3 дні. Боржник, якщо він не погоджується з таким розміром аліментів, він може його оскаржити, але вже окремо в позовному провадженні. Тобто боржник вже буде перекладений, те, що кажуть, перекладаємо тягар доказування на боржника. Також збільшать мінімальний розмір аліментів – не менше як 50% від прожиткового мінімуму для відповідного віку. Раніше сума виплат була фіксована, а тепер, якщо боржник працює, то з нього можна вимагати чверть його заробітку на дитину. На 2 дітей – третину, а на 3 і більше – половину. Крім того, пояснюють адвокати, враховуватимуть майновий стан платника аліментів. В особи є, наприклад, якесь нерухоме чи рухоме майно у володінні. Тепер цей факт суд бере до уваги. І ми розуміємо, яка це категорія осіб. Це передусім категорія заможних громадян, бізнесменів, які, володіючи певним бізнесом, можуть собі визначити мінімальну зарплату або сплачувати стільки, скільки вони вважають за необхідне. Нововведення стосуватимуться і додаткових витрат – грошей на лікування дитини, оздоровлення та розвиток унікальних здібностей. При зверненні до суду з таким позовом він вважається майновим. Стягувачка, один із батьків, він не буде сплачувати судовий збір. Крім того, у випадку прострочення даної суми, присудженої судом, чого не було раніше, так само може нараховуватися пеня, як із аліментів. У Солом'янському райвідділі виконавчої служби розповідають, в їхньому районі аліменти не сплачує 1/3 людей, які мають це робити. Розробники закону хотіли удосконалити механізм стягнення боргу, однак ці правки відхилили. Якщо у чоловіка колишнього велика заборгованість по сплаті аліментів, то можна було погасити цю заборгованість в рахунок житла, на рахунок нерухомого майна. Це було б дуже добре, мені дуже шкода, що цю норму не прийняли. Розробники закону збираються працювати над змінами до сімейного кодексу і в майбутньому. Ті ж норми, які ухвалили, запрацюють, щойно їх підпише президент. Ольга Кравченко, Роман Міхеєв. Новини на Першому.